Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні Трактор від Мотоблока. Показую наступне відео. Житомирська трьохточкова навіска з кріпленням під гідроциліндр. Ось верхнє кріплення, таке досить широке, масивне зроблене. І нижнє кріплення. Це під гідроциліндр, в якому пальці йдуть 12. Тобто можемо виготовити будь-яке кріплення під будь-який гідроциліндр. Тобто це кріплення під гідроциліндр, стандартний на китайському мототракторі. В складеному стані він по центрах отворів 26-27 см, в розкладеному 36-37 см. Діаметр пальця 25, тобто виготовляємо кріплення під будь-який этот самий гідроциліндр. Кого цікавить замовлення на трьохточкову навіску з кріпленням, без кріплення, телефонуйте. Зробимо, допоможемо, відправимо. Телефон залишаю в підписі. Кого цікавить замовлення, звертайтесь.